Зараз друга година ночі. Тільки вийшов від президента. Закінчився мій перший робочий тиждень. Раніше в цьому кабінеті я був всього кілька разів і ніколи не думав, що буду тут працювати. Для мене ця посада – велика відповідальність. Багато людей запитує, що я буду тут робити. Відповідь дуже проста. Я вмію керувати великими системами. Я – антикризовий менеджер. Зараз це ключове вміння. Я прийшов робити те, що вмію, на благо моєї країни. Зараз такий час, що всі, хто готовий і вміє щось робити, беруть і діють.